ваша дитина обожнює готувати, не ховайте її удома. Приходьте на кастинг другого сезону «Мастер-шеф Діти». Подаруйте ваші малечі здійснення мрії. Руслан, por favor. Підходьте зі своєю стравою. Перво визивають Аля Бога, тире Руслана, тире Жополіза. На українському мові звучить дирколис, я недавно узнала. Тире хамелеон, тварь, неблагодарне чудовище. І як ми будемося раді, якщо ти поїдеш домой? Руслан собі, ну, підійшов, він так груди вперед, руки назад. Знаєте, що головне? Головне – себе вміти навіть тримати. Бо тому що ти якось так себе як подаш, так і будеш мати. Руслане, розкажіть, як ви організували роботу? Руслан чітко все викладає своїм цим. Ну, я взяв в морі, спочатку рісик положив, ріс, ікру, да, ікру. Ікру взяв цей літаючий риби. Хорошо, да, это правда. У ваших ролів хороша консистенція. Вони правильної форми. Хорошо. Спробуємо на смак. Хорошо. Спасибо. Да, спасибо. Я сделал, как по мне, лучшие роллы на сегодня, которые были вообще, составляли среди тех, которые составляли мне конкуренцию. Довольно много начинки. Мало риса, я так люблю. Вы как будто бы знали. Да, я сделал. Сами так любите, наверное, да? Да, окей. Ничего удивительного. У нас совпали мнения с Татьяной. Вообще, мне нравится, как она на меня смотрит. А вот. Руслан, вашим ролам не вистачає ікри тобіко зверху. Але пропорції рису та начинки, консистенція та презентація страви майже ідеальні. Ви нас здивували. Похвала заслужена, я вважаю, тому що суддям видніє. Руслан, поздравляю. Грасіс. Шо мозгом? Благодарю Ектора за його відзыви, за його наставлення. Всім спасибо, всі свободні. Спасибо. Руслану дають білий фартух. Я бачу, всі мовчать, ніхто навіть не хоче хлопати, розумієш? І я в такий, в цей момент я хотів хлопати. Але, знаєш, як є такий синдром толпи, і от я не захлопав. Але Руслан піднявся, я йому пожав руку, вопреки тому, що мені про мене будуть. Хай що хочуть, то й думають. Я тобі скажу чесно. Хай що хочуть, то й думають. У кожного є своя власна думка. Ми не прийшли сюди весілля гуляти. Я, собственно, ни с кем там не собирался здороваться, там, принимать что-то поздравление, но чисто искренне подошел к Светлане. Олег протянул руку, Николай Николаевич подозвал к себе, чтобы я стал. Он, видимо, хотел, чтобы я стал с ним рядом. То есть, вот те люди, которые меня встретили взглядом, я к ним подошел, и не более, не менее. Другим выходит Сиблюсова, бачу руки трасуся у Ольги. Ставит Сиблюду. Актер так, что у вас за блюдо? Она, это у меня дракон. Это дракон. Скажите, а чи можемо ми назвати його драконом? Он маленький дракон, ребенок. Да? Да. Маленький дракон. Да. Новорожденный. Молодец. Эмбрион. А почему у вас такой маленький ребеночек? Ну, потому что там резала, резала, и так рука дрожала, ну и нашу там не дорезала так, как треба. И ребеночек такой, ну, ребеночек, видишь. Миниатюрный маленький дракоша.
Зеленый, да. Зелененький маленький дракончик. Минимализм. Смак непоганий, але замало начинки. Угорь точно есть? Да. Я его тонкими полосочками резала туда, чтобы положить. Как-то я пока его не нашел. Ну ладно, искать не буду. Ола. Досвідчений шеф може читати настрій своїх кухарів по їхніх стравах. Ваш зелений дракон каже мені, що думками ви були не на кухні, а витали десь далеко. Саме тому ваш дракон вийшов таким маленьким та неохайним. То, что у нее пропало желание, вот действительно это вот энергетически очень чувствуется, это да. Ольга покинет проект не сегодня, так в следующей битве черной. Ольга, у нас залишається питання щодо вашої страви. Тому, будь ласка, беріть тарілку і повертайтесь на місце. Когда я прийшла на мастер-шеф, я була другая. Да, меня мастер-шеф изменил. И, походу, мой характер изменился в худшую сторону. Не заладилось. Я и дракон пролетели мимо. Дыхай, ойбук. А что с хомяком уже? Оставьте его, оставьте, пусть это. Я бачу, с хомяком что-то не то. Малого починає так торосити, в нього руки отак виходять, розумієш, як вібрують. О. Ось так просто, ходуном. Не роби дурниць, хам'як, ти ж трупом будеш. А він каже: Наталі, прости за те, що я зараз зроблю. Коля, все хорошо? Припас. Коля! Іде собі. Актор кричить: Коля, Коля, вернітесь. Ого, а Коля погнав, навіть не обертається. Ну, ми всі таки стоїмо в шоці. Ну, це вже, знаєте, не перший раз, це вже таке було. Це вже таке раз було. Ніхто не знає причини цієї. Ну, то ніхто б не знав причини, бо тому що Коля, ну він собі такий Коля, ну вже до цього ми привикли і якось, ну, але вже не настільки там, що прям вже знову прям він отак взяв і вилетів з тої кухні. Моє Боже, що зараз судді скаже? Тут я бачу, Ектор за ним виходить. Виктор, я домой хочу. Я знаю, что... Я думал, на самом деле, что здесь легко, а здесь каждый день съемки, и для меня, как бы, казалось очень тяжело. Какой проблем? Ну, я очень сильно скучал по дому, по родителям, по брату, по сестре и по племяннику. Я не могу уже бороться, у меня сил нету больше, сил нету. И я хочу сказать, что я... Не нахожусь в своей тарелке. То есть, якобы для меня все внутри это все сжимало. То есть, якобы не было с кем таких близких людей, с кем можно было поговорить, с кем можно было душу открыть, якобы. Слышаю тебя, какая проблема, все. Хорошо? Сердце столько накипело, что хотелось выплакаться, хотелось крикнуть на всю страну. Все будет хорошо. Фартук. Благодаря Ектору, он все-таки
поговорил со мной, поговорил, якобы убедил, что нужно возвратиться на кухню. Значит, когда я вернулся на кухню, то балкон, все обрадовались, что я вернулся на кухню, что, якобы, что я не сдался. Будь ласка, підходьте зі своєю стравою. Когда Ектор вызвал меня, то я чувствовал, что у меня до сих пор идет мандражка, что у меня руки якобы трусятся. Мне казалось в то время, что я какое-то преступление сделал, что вот-вот сейчас рассекретят его, якобы, и меня якобы арестуют. То есть якобы у меня было такое якобы состояние. Дуже добре, що ви змогли зібратися та повернутися на кухню. Хоча, зізнаюсь, я не зовсім вас розумію. На всіх нас постійно тиснуть якісь проблеми. І щоб хоч чогось досягти в професії, важливо вирішувати їх, а не втікати. Это у него уже была вторая попытка суицида. Второй раз убегал. Первый раз он такой, на заре убегал. Я не ехидничаю, просто смеюсь. Ну, 25 человек надо быть, 25 лет все-таки надо быть уже мужчиной. Хоть чуть-чуть. Мастер-шеф ніколи не був місцем для слабких людей. Хоча зараз я не про це. Спробуємо вашу страву, яка й покаже, чи є сенс залишатись вам на проєкті, чи і справді час додому. Значить, коли Ектор почав говорити, то його слова, якби немного проникли в моє серце, і мені вже не хотілося домой. Коля, у Ольги був дуже маленький зелений дракончик. А у вас, схоже, його мама? Почти. Да? Боже, ти бачиш, які у нього були куски? Як пів цегли, розумієш? Серйозно. Ну це жестяк, звичайно. На шістьох чоловік тих трьох ролів, я думаю, що мало би вистачити. Це було таке перше зауваження до Колі, що от порції дуже великі. Ваша страва сьогодні – це якась версія. По-багатому. По-багатому. Ви не дотримались пропорцій. Велика кількість рису не дає відчути смак начинки. Я не відчув ні огірка, ні авокадо. Проте я добре відчув, як розмокло ваше норі. Ви занадто сильно змочили його водою. Ну, на смак видно, що взяв Ектор, чуть-чуть розсипалися вони. Ну, Ектор попробував, став, сказав свою думку. Баба гатиму. Була Тетяна. Тетяна ж тої самої думки була, що і Ектор. В нашому випадку ролів було чуть більше, а тут я знаходжу тільки три, к сожалению. І хотілося б, щоб вони були більш акуратними все-таки. Колі. Ми спробували вашу версію ролів, і нам все зрозуміло. Будь ласка, візьміть вашу страву та повертайтесь на своє місце. Ухам'якаю ще ужасно. Ектор каже, йде Наталі. Боже, як я не люблю бути останньою в судійстві. Це просто жага, розумієш? Я вже теж себе понакручувала. Мене теж теліпає від хам'яка, від того, що малий так переживав, мене теж теліпнуло так порядно.
Одразу є дещо, що кидається мені у вічі. Майонез. Що з ним трапилось? Ой, сталося халепа. Чуть-чуть. Какое проблем? Ну, ви розумієте, ну, дівчатка завжди щось змусить забути. Дівчатки такі, щось не забудуть. А Гектор каже, це да, і на Тетяну. Тетяна така, типу, Гектор, ну що ти починаєш оце? Ти не починай. Забула, ну, масло. Ну, всі знають, так. Так, да. Щоб заробити майонез. Ну, така карма. Ось, і ні. Ну, Наташка, вона там щебетунья. І правий сіський, і лівий сіський. І ручки такі, ой, ну що ви говорите, що ви говорите? Ну, короче, іграла на публіку, як могла. Наталія якраз завжди не закривається, ми все, знаєте, вже маємо кожну ціпу. От коли вона розказує, ми вже знаємо, що це вона реп. Зараз Наталя танцює реп. Вона так руками, вона так ногами, вона так усіма частями. Ну, от Наталя з репом. Bueno, primera observación. Ваша презентація дуже схожа на оригінал. Muy similar al original. Мені подобається, як ви надали форму кнелі вашому васабі. А su wasabi. Він каже, окей, я все зрозумів. Йде геть і не каже мені, що він зрозумів, розумієш? Тут стає Сергій і теж починає куштувати. Ну і знову ж таки каже, ну окей, я все зрозумів. Блін, ну що ви зрозуміли? Ну скажіть мені, ну просвітіть мене. Як це ви мене тримаєте в такому невіданні, знаєш? Ну, мені ось щочки трусяться від злості, коли таке. І тут Тетяна приходить. Вам достались дорогі роли з дорогими інгредієнтами. І було б дуже обідно, якби ви їх іспортили, ці інгредієнти. Ну, поки все те, що я бачу, говорить. Ладно, потом скажу. А ти так думаю, ну блін, ну що ви зрозуміли? Знаєш, і ні туди, ні сюди. І... Наталю, мене вразила ваша наполегливість та вирішення проблеми з майонезом. Також мені до смаку ваші роли. Сьогодні ви зробили все, щоб зі спокійною душею піднятись на балкон. Як я вже той чарт не знімала, я його розв'язала. І тут я навіть не розтіпала, я прям через голову, знаєш, знімаю, віддаю їм, то розумієш, кажу, о, боже, мої вусички, дякую, то, знаєш, беру той рулон, як, ну, а фартух мій був, знаєш, в такому ролі, як сьогодні наша основна страва. Один надо фартук одевать там, внизу. И мы с Колей остались внизу. Оля и Коля. Pentru ustedes dos. Люди приходять на мастер-шеф задля того, щоб змінити своє життя. А круті перевороти в житті ще нікому не давалися легко. Це завжди велика битва з самим собою. І тут важливо не здаватися. Сьогодні ж я побачив, що обом вам бракує енергії та бажання змінити своє життя. Та серед ваших страв є одна, яка остаточно переконала мене, що одному з вас справді час додому. Настрій автора, його відчай та зневіра достеменно знайшли своє відображення у страві. Я думав, математика їде домой, ура!
мне казалось, что они попробуют мое блюдо, и все-таки я останусь, а Ольга уйдет. Коля, я кажу про вас. Я вимушений попросити вас зняти фартух. У меня просто ушла земля из-под ног. У меня сжалось все в груди, и я начала чувствовать, что, может быть, я виновата, что не дала тогда возможность Коле нарезать раньше эти роллы. И у меня просто я стою и чувствую себя виноватой. И так настал черный фартух, якобы... Сейчас. Слезы просто давлять не могу. Просто не верится. Ну, этот проект для меня как бы немного все значит. Не могу докончить речь. Огромное вам спасибо. Мне проект кое-чего научил и кое-чему дал. Спасибо вам огромное, Ирина. Когда Коля отправился домой, мне так было его жалко. Он такой хороший человек. Он хороший парень. И я думаю, у него будет очень хорошее будущее. В кулинарии или не в кулинарии, но он прежде всего человек. И людей таких, чтобы был именно человек хороший, мало. Коля подбегает ко мне и обнимает меня. Ну и когда он подошел ко мне к первой, я поняла, что, может быть, он на меня не злится, потому что я сделала максимум, что я могла сделать для него. И он правда хочет домой. Колька, чего ты так, а? Зачем тебе это надо? То есть я понимал, что я сегодня еду домой. С одной стороны, да, радостно было, что все-таки ты увидишь свою семью. С другой стороны, ты понимал, что больше такого не будет испытания. То есть выездные конкурсы, разные конкурсы. Ты будешь мне казаться черным шефом. Я тебя буду называть черным шефом. Ты будешь красно-черным шефом. В общем, на самом деле, когда знаешь, вот все это очень на самом деле трогательно. То есть те люди, которые вот что-то в них есть такое, знаешь, что не знаю, что-то какая-то доброта, наверное, внутренняя. Не знаю, что-то такое, что вызывает вот такие эмоции, то, наверное, это очень... Это невозможно, понимаешь, себя сдержать. Невозможно. Так он, ты знаешь. Как тебя зовут? Девчонка мне. Мне первый раз грустно, что кто-то уходит, честно. А моя реакция на то, что ушел Николай... Николай ушел. Огромное вам спасибо, до свидания. Отстрелялся, так можно сказать, да. А толпа проказывает свои эмоции, вот. А я как пастух ожидаю, когда сядет солнце и начнется новый день.